офлайн. Тепер ми розуміємо, чому ми вимушені такі подібні події організовувати онлайн. І тому хочу представитись. Мене звати Микола Рябика, я голова громадської організації «Плато». Сьогоднішню зустріч буду модерувати я. Сьогоднішня зустріч має досить і цікаву назву, і тему загалом, і цікавих спікерів, запрошених гостей, з якими ми будемо спілкуватися. Це зелена економіка, це те, як бізнес Львівщини та й загалом на місцевому рівні намагається адаптовуватися до тих викликів, які стають зараз у світі, і все ж таки приносити користь нашій планеті, але не тільки заробляти кошти. Хочу сказати такі вступні слова, що сьогоднішня наша зустріч, вона відбувається в рамках громадської школи дієвих практик ЦІСЕП, мережі експертів, які сприяють асоціації України з Європейським Союзом на місцевому та національному рівнях. Організаторами події є громадська організація «Плато», громадянська мережа «Опора», а також Інститут європейської політики, це Берлін, і за сприяння Офісу закордонних справ Німеччини. Сьогодні ми поспілкуємося, вступне слово почуємо від Лайли Альманд. Це Інститут європейської політики Берлін. Лайло, якщо можна, скажіть тільки привіт, щоб люди зрозуміли, де ви, щоб ми ідентифікували один одного. Hello, thank you, Микола, for the introduction. I assume we are starting. hello to everyone. Thanks for coming. Лайло, ми дякую. Вам слово надамо трішки пізніше. But we are having issues with the translation, apparently. Svetlana, are you there? Лайло, дякую. Всі побачили вас. І тому надалі в нас так само є Олександр Сущенко. Це керівник Центру дослідження суспільної вартості, науковий співробітник Центру дослідження довкілля імені Гельмгольца. Це також Німеччина. Олександре, доброго дня. Доброго дня всім. Дуже добре. У нас є сьогодні Ірина Гавриченко, це інженер з охорони навколишнього середовища ПРАТ компанії «Ензим». Ірино, доброго дня вам також. Доброго вечора всім, доброго дня. Ще вечора, так. Також з нами Дарія Яремчук, власниця вегетаріанського арт-кафе «Грін» та вегетаріанського веганського кафе швидкого харчування «Літл Грін». Доброго вечора, доброго дня. Дякуємо, що з нами. І так само ми сьогодні анонсували, що з нами мав бути Богдан Михалусь, засновник і власник компанії «Грінера Україна», але до нас, можливо, приєднає. Термінову нараду викликав міський голова Львова, тому припрошуємо за це. І до нас сьогодні долучився замість пана Богдана Олексій Карнушенко, це директор компанії «Грінера», яка займається питанням пейст-менеджменту. Добрий день. Все, колеги, дуже дякую. Я прошу, в когось цокають годиннички чи щось подібне, тому зам'ютитися, хто не говорить. І хочу сказати про технічні моменти. Програма зустрічі в нас досить проста. Зараз вступне слово від Лайли. Надалі в нас будуть спікери, з якими ми будемо спілкуватися. Якщо хтось має певні запитання, то, будь ласка, пишіть їх у чат, щоб ми пришвидшили цей весь процес і не затримувалися на якісь розмови. А в кінці, коли вже спікери всі презентують свою діяльність, коли ми з ними поспілкуємося в такому форматі, надалі ми можна буде задавати вживу запитання, якщо вони залишаться. Ось такого формату. І наразі я, мабуть, припиняю свою вступну технічну частину і передаю слово Лайлі Альманд. Ще раз нагадаю, що вона є представниця Інституту європейської політики з Берліну і співорганізатором цієї події. Лайло, тобі слово. Yes, okay. Thank you, Микола. I was a bit fast there earlier trying to take over, but I can't hear anything, so I don't speak Ukrainian. I didn't know what we were at. But now we are here. I hope Svetlana is translating what I'm saying consecutively, and you can all hear it. Так, у нас є Світлана перекладач. У нас вона має послідовно перекладати. Дядя, ваша дизайна. Як ви знаєте? Світлана? Перепрошуємо за такий технічний момент. Пані Світлана. She's silenced. У нас буде послідовний переклад, так? Світлана? Ну, такі моменти також бувають, тому зараз вони швиденько спробуємо їх вирішити, тому що в нас загалом хочу сказати... Чи чути мене? Світлану зараз чути? Лайла, can you hear me?
Yes, now I can. Oof. I was lost without you. Yes, you will have to take pauses. You will have to take pauses so that I can interpret. Okay. So let's start over then. Лайло, тоді почнемо спочатку. Лайло, you're welcome. I will make it short. Thank you so much, everyone, for coming today. Вітаю ще раз усіх. Дякую, що представили мене. І дякую всім, що приєдналися до цього вебінару. We here at the IEP, Institut für Europäische Politik, are very happy to welcome you to our CISLIP event. Ми, як представники Інституту європейської політики тут у Берліні, дуже раді вітати вас на нашому заході, який співорганізовується з CISEP, громадської школи дієвих практик ЄС. This CISEP is a project we have been running for 5 years, and it's there to create or to help this Ukrainian civil society monitor and guide the EU association process. CISEP – це проект, який уже працює в Україні 5 років для того, щоб допомагати громадянському суспільству та сприяти формуванню його спроможності, щоб вони здійснювали моніторинг процесу євроінтеграції України. And the roundtable series, this is the third roundtable we have been doing in Ukraine, and we do it in 4 different regions, and we always try and tackle a regional topic. So the topic tonight, the green economy, is for the region of Lviv and surrounding regions. It's the third out of 4 roundtables. Ми проводимо низку таких заходів, це круглі столи, і це вже третій круглий стіл. Ми проводили такі заходи по всіх регіонах України і вибирали кожен раз тему, актуальну саме для цього регіону. А сьогодні для Львівської області, для Львівського регіону загалом зеленої. So, panel, and we have a great moderator, and also our partner, Opora, who are present tonight, and discussion tonight, and that's all I wanted to say. Big welcome, thank you for being here. It's great to see so many of you being interested in this event, and let's have a great discussion tonight. I'm looking forward to it. На цьому я не буду дуже багато затримувати ваш час, лише хочу сказати, що у нас дійсно сьогодні дуже цікаві люди будуть виступати, також у нас чудовий модератор, представники громадянської мережі «Опора» Львів, і я дуже рада, що стільки людей проявили інтерес до цієї теми, сподіваюся, нам буде цікаво, дякую. Щиро дякую, Лайло, і фактично, що за тема, так, що це за тема, проявляємо інтерес, давайте зараз почуємо такі спіч від експерта, від Олександра, який фактично працює в напрямку, який розуміється на процесах, які відбуваються в Європі і як їх можна транспортувати, трансформувати в українські реалії. І тому вже з'являється у нас, фактично, з'явилася презентація. Олександре, будь ласка, тобі слово. Прошу. Дякую за можливість трошки поділитися інформацію. Вчора у нас був подібний такий привід також зустрітися, але трошки в вищому такому експертному середовищі. Сьогодні набагато ширша аудиторія. Тема приблизно однакова. Ну, трошки скажу про себе. Я на цей час я більше працюю якраз в Німеччині в рамках проєкту «Горизонт 2020». Ми формуємо рекомендації для Європейської комісії, як покращити існуючий вже варіант зеленої угоди. В принципі, також паралельно я працюю ще в Україні, як було сказано, керівником Центру дослідження суспільної вартості. І з цього року ми дуже активно хочемо запустити навчальні предмети з цієї тематики, зелені фінанси і фінанси сталого розвитку в Київському національному економічному університеті імені Гетьмана. Тож, одразу я, в принципі, трошки такий, скажімо так, роздуми з приводу вчорашньої розмови сплили дуже-дуже такі цікаві питання. Перше, ну, напевно, один з експертів задав дуже питання таке цікаве, чому взагалі CISEP так активно займається питаннями зеленої економіки в Україні, чому саме Україна.
Це доволі таке цікаве було питання. Ну, тут важливо розуміти друге питання, яке виникло, чи достатньо ресурсів має Україна, ну, зокрема, приватних ресурсів. Всі зрозуміють, що бюджету не було можливостей, і зараз автоматично, ну, враховуючи ситуацію існуючу, їх просто не існує. Тобто це приватні ресурси повинні бути, чи є вони взагалі в наявності. І чому ми змушені будувати зелену економіку, навіть якщо ми цього не хочемо? Це такі три запитання важливі. Я на них буду спиратися якраз в частині пояснення тематики або розкриття теми «Зелена економіка» – це тренд чи зобов'язання? Чому це обов'язок, а не просто тренд? Потрібно подивитися на Європейський Союз. Ну, якщо вже було правильно сказано, існує угода про асоціацію з ЄС, тобто ми маємо конкретні зобов'язання разом із правами. Тому подивимося на Європейський Союз. Там чітко вже визнано, що зміна клімату – це системний ризик. Друга важлива річ – це те, що існують так звані ланцюги постачання, через які наша продукція будь-яка і послуги наші, вони потрапляють до європейського ринку і автоматично формують загальний ризик тих компаній, які з нами мають справу. Тобто навіть якщо компанія BMW дуже, дуже активно формує свій такий зелений імідж, і в Німеччині вона один з лідерів в цьому питанні, то купуючи або виробляючи частину деталей в Україні, ризики, які є в Україні, вони так чи інакше опиняються потім на її балансі. Потім є ще такий важливий момент, це те, що законодавство ЄС на сьогоднішній день, яке існуюче, зобов'язує фінансові інститути, які надають кредити будь-кому, чи в Європі, чи в інших країнах, аналізувати рівень фінансових ризиків, тобто екологічних, соціальних і управлінських. Якщо цього аналізу немає і рівень ризиків високий, то вони навіть не мають права видавати фінансові ресурси. Тобто це дуже важливі речі, які перетворюють питання зеленої економіки для нас не просто на іміджеві якісь речі, а на зобов'язання. Я трошки поясню, звідки взагалі, ну, умовно кажучи, так по-простому, звідки ростуть ноги всього цього процесу. Це люди, які керують цим процесом на міжнародному рівні. Один з них – це керівник Банку Англії, інший – це представник Сполучених Штатів Майкл Блумберг, який, ну, за великим рахунком, дуже вдалий бізнесмен, окрім того, що активний політик, але він заробляє дуже величезні кошти, якраз прибутки на продажу інформації, яка пов'язана, знову ж таки, зі зміною клімату. Те, яким чином Європейський Союз прийшов до цього? Спочатку це була ініціатива, яка після Паризької угоди з'явилася на рівні Великої Двадцятки. Було побудовано відповідний план дій для найбільш розвинених країн світу. Розроблено рекомендації, знову ж таки, під керівництвом Марка Карні і Майкла Блумберга, яких ви бачили на попередньому слайді. І в підсумку все вилилося в те, що в 2018 році Європейський Союз прийняв величезний пакет нормативно-правових актів, які фактично означали початок процесу переходу від добровільних обмежень до обов'язкового примусу всіх учасників як реального сектору економіки, так і фінансового ринку сприяти і будувати зелену економіку, принаймні на території ЄС. Ну, якщо буде цікаво, можете подивитися, це якраз той звіт, який опублікувала Європейська комісія в 2018 році, будуючи так звану, ну, економіку стійку до якраз зміни клімату і до нефінансових ризиків, якщо більш так точніше перекласти. І те, що з'явилося вже 11 грудня минулого року, це Європейська зелена угода, це більш такий сконцентрований документ, який фактично дає дороговказ всім учасникам економічних відносин і фінансового ринку, куди буде рухатися, яким чином буде досягати Європейський Союз своєї мети, тобто бути нейтральним до зміни клімату до 2050 року. Я думаю, що ті, хто цікавиться нашою країною, те, що відбувається у нас, наш уряд спробував прийняти щось подібне, але, чесно кажучи, це просто, ну, така спроба. Ясно, що
перший млинець він не дуже якісний виходить, але все одно це була хоч якась спроба. Якщо подивитись на варіант, який пропонував Європейський Союз, то там дуже чітко видно, що окрім зобов'язань і проєктів, кроків, є в самому низу конкретні речі, які стосуються фінансування. Фактично, кожного року буде акумульовано 100 мільярдів євро. Це будуть і приватні кошти, і державні кошти. Тобто, фактично, тут чітко вказано на те, що не тільки європейський бюджет буде ці всі процеси фінансувати. Україна може отримати навіть частинку цих коштів через програму Східного партнерства, яка якраз нещодавно була продовжена, і є документ, який якраз буде регулювати відносини після 2020 року, і якраз через цю програму можна буде отримати хоч якусь частинку цих коштів. Але окрім обов'язкових речей, є ще й добровільний шлях до побудови зеленої економіки, який вже дуже давно йде. Він ще почався, напевно, років, ну не знаю, напевно, з 2010 року він вже існує, цей процес. Він добровільний, але добровільний в лапках, тому що ну от приклад, який я тут навів, це так звана ініціатива сталих бірж або стійких до зміни клімату так званих бірж. Що мається на увазі? Найбільші біржі світу вже заявили про те, що ніхто не зможе отримати лістинг або потрапити на біржу, отримати фінансування, якщо не подасть звіту про рівень нефінансових ризиків, тобто про екологічні, соціальні, управлінські ризики. Це найбільші біржі світу. Це Нью-Йоркська біржа, Лондонська біржа, Люксембурзька, найбільші азіатські біржі. Тобто це нібито добровільно, але це вже по факту добровільний з присмаком обов'язковості. Є ще інший добровільний підхід, який об'єднує, знову ж таки, найбільших інвесторів, найбільш впливових учасників з державного сектору економіки і фінансів. Це так звана ініціатива кліматичних облігацій, яка також існує вже дуже давно, і вона популяризує якраз або сприяє розвитку якраз цього приватного фінансування через новітні інноваційні фінансові інструменти. Де ж ми можемо знайти ці всі речі в угоді про асоціацію? Ну, ті, хто більш ну так прискіпливо дивилися на сам документ, в тексті там дуже мало про це сказано, але додатки. Важливо дивитися на додатки, тому що там для нас це фактично дорожня карта. Те, що я вже говорив про нефінансову звітність компанії, є чітка вказівка на те, що існують директиви, які регулюють якраз цю нефінансову звітність. Всі ці директиви присутні в угоді про асоціацію. Тобто, фактично, це означає, що і наші компанії так чи інакше потім також прийдуть до цього і змушені будуть це робити. Є ще також питання, які пов'язані з торгівлею і сталим розвитком. Тобто, фактично, знову ж таки, є посилання на ті речі, про які я вже згадував. І всі, напевно, звернули увагу на те, що і навіть новий президент Європейської комісії вже сказала, що буде введено податок, так звані прикордонні заходи, які будуть враховувати кількість викидів парникових газів в товарах, які будуть ввозитися на територію Європейського Союзу. Поки що йдуть дискусії з приводу того, в якому, якій формі він буде існувати, але, скоріше за все, це буде податок на споживання всередині європейського ринку. І так чи інакше, будь-які товари, які потрапить на ринок, буде продаватися, споживатися. І якщо ми нашу продукцію будемо надалі експортувати умовно брудну, то вона буде просто неконкурентоспроможною на ринку, і ну, від неї просто будуть відмовлятися. Якщо комусь буде цікаво почитати трошки більше, я з колегами буквально нещодавно якраз робив публікацію на цю тему, якраз яким чином Європейська зелена угода буде впливати на нас, як ми будемо формувати. Олександре? Так, так. Так, щось трішки зі зв'язком перервалося. Перепрошую, ви закінчили чи ні? Так, все нормально. Добре. Я залишив просто якраз посилання в чаті, кому буде цікаво трошки більше почитати. Там дуже детально розписані всі важливі моменти, просто щоб зекономити час.
Так, дякую величезне. Олександре, хочу сказати всім учасникам, що ви можете задавати питання всім в чат. Будь ласка, пишіть їх. Хочу до вас задати такі запитання. От скажіть, будь ласка, загалом, чи на вашу думку, чи бізнес український? Ми зараз не говоримо про цей бізнес, який сьогодні ми запросили, так, представників бізнесу. Загалом, український бізнес, яким вам доводиться працювати, чи він розуміє і чи він готовий переходити до якихось таких кардинальних змін і до кардинальних кроків, там, переобладнання виробництва, впровадження якихось стандартів Європейського Союзу, розуміючи те, що там вони не зможуть щось вивезти в Європу, тому що щось не буде відповідати. Чи це все ж таки над цим потрібно працювати і, можливо, яким чином потрібно працювати? Дивіться, я наведу два приклади. Один з них, який я вчора також наводив, це хто є лідером взагалі у виконанні всіх тих вимог, які виставляє Європа до наших підприємств. Насправді це ті підприємства, які раніше були мега закриті, тобто вони ніхто до них майже не мав доступу до детальної інформації про те, що у них відбувається. Це державні монополії, да? Наприклад, Нафтогаз, Енергоатом і подібні до них. Це ті компанії, які отримували кредити від Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції розвитку, Світового банку. Так з'ясували, так виявилося, що отримували вони кредити на дуже різні речі. Але в усіх цих кредитних угодах були вимоги. Перше, це реформувати структуру управління компанії і готувати звіти сталого розвитку. І не просто звіти про загальні якісь речі, а дуже детальні звіти про те, скільки вони викидають, які процедури поводження з відходами там і далі, тому подібне. Тобто це та річ, яка от змушує це робити. Другий приклад з приватного сектору, знову ж таки, монополія ДТЕК, які ще 2013 року, коли ми перше з ними почали спілкуватися, вони були тими, хто сказав, що вони говорили відкрито, що ніяких змін в зелений бік взагалі не буде. Ми все будемо прикривати і нічого не відбудеться. Але так виявилося, що коли вони зрозуміли, або запроваджується податок, дуже високий податок екологічний, або вони сприяють запровадженню ринкових інструментів, які принаймні дають можливість якимось чином економити або з найменшими затратами рухатися до більш зеленого бізнесу. Плюс, з іншого боку, у них є їх покупці електроенергії в Європі, які також нам сказали, ми купуємо вашу електроенергію лише в тому випадку, якщо ви надаєте повну інформацію про те, з чого воно виробляється, який зміст викидів і наскільки вона є брудною. Після цього ДТЕК перетворився з противника на того, хто навпаки більш активніше за всіх сприяє якраз запровадженню ринкових інструментів. Це ті приклади, які от з мого досвіду з України. Добре, є запитання від Лариси Мельник. На вашу думку, яка динаміка імплементаційних європейських норм в Україні? Ви сказали про те, що вони не дуже, щось там Україна... Дивіться, яка ситуація. Є дуже багато сервісів, де можна подивитися, скільки директив з угоди про асоціацію було імплементовано. Поки що одна. І то, яка взагалі не має жодного такого суттєвого впливу на діяльність, це про екологічну оцінку. Фактично це просто папірець з боку громадянського суспільства, умовно, як визнання того, що проєкт, який буде реалізовуватися, він повинен нібито відповідає екологічним певним нормам. З точки зору руху до, скажімо так, фіксації руху до зеленої економіки, це найменш впливовий елемент, який було імплементовано, і чому саме його було імплементовано, тому що до нього було менше всього претензій. Ясно, що те, що я вже говорив, є директиви, які вимагають дуже детальну звітність зі сталого розвитку. Є директиви, які вимагають аналізу нефінансових ризиків. Тобто це фактично речі, які вимагають величезних витрат і аналізу дуже величезної кількості інформації, яку потрібно ще мінімум зібрати. До цього вже є конкретні вимоги. Тобто всі ці речі, вони чому їх відтерміновують весь час? Тому що це величезні витрати. Для прикладу, компанія Shell
коли готувала перший свій звіт зі сталого розвитку, вона за нього заплатила, якщо не помиляюсь, близько 50 тисяч доларів. Це був перший взагалі тільки спроба там без якихось конкретних там дуже детальних речей. Тобто, а ціни зараз коливаються в доволі таки неприємному, скажімо так, для нашої компанії діапазоні. Тому запроваджувати зобов'язання готувати звіти, це означає перше, що компанії повинні розуміти, як вони потім будуть відбувати ці кошти, а європейські компанії і іноземні, вони розуміють, що підготувавши такий звіт, вони можуть отримати доступ до біржі, випустити облігації чи випустити акції, отримати доступ до фінансування. Фактично, вони розуміють логіку цього процесу. Наші компанії в усіх цих директивах вбачають тільки додаткові витрати і все. Це єдина причина, чому цей процес, він відтерміновується. У нас, ясно, що в середній країні не сформовано ніякої інфраструктури для того, щоб залучати приватні кошти, але і вийти на зовнішній ринок також дуже складно, тому що у компанії немає на руках тих документів, з якими їх будуть раді вітати на цих майданчиках. ДТЕК, це, напевно, знову ж таки, доводиться ще раз його називати. Рік тому вони приєдналися до ініціативи кліматичних облігацій. Тобто вони зрозуміли, що це, і вони випустили перші зелені облігації в Україні. Вони зрозуміли, що коштів, як таких в країні немає, вільних для таких речей. В бюджеті також коштів немає. Значить, вони вже починають виходити на цей ринок, вони готують ці звіти зі сталого розвитку, аналізують ризики, виходять на майданчики, тобто вони це робили за кордоном, ясно, що не у нас випускалися облігації, вони платили за це кошти, але натомість вони отримали 300 мільйонів євро, які вони використали на побудову станції з виробництва відновлених енергії на півдні країни. Можете подивитися те, що я говорив, є моніторинг виконання угоди про асоціацію. В розділі екологія, там ми фактично тільки почали хоч щось робити, але насправді величезний обсяг роботи попереду. Зрозуміло. А загалом із ваших таких відповідей звучить великі компанії, так? Озвучуються великі компанії, їхні великі діяльності, великі капітали. В нас сьогодні представники більше місцевого бізнесу, крім однієї компанії, так, говорячи, яка має вихід на європейський ринок, наскільки мені відомо. І от питання в тому, що таке для простого споживача. Зелені технології – це більше для того, щоб вийти на біржу і заробляти ще більше коштів. Чи все ж таки зелені технології – це стосується абсолютно всіх бізнесів? Знову ж таки, вчора я наводив декілька інших прикладів зелені технології. Да? Вчора ми говорили про рівень міста. Я наводив приклади так званих інновацій від природи, тому що найбільша проблема зараз це не або завдання зараз номер один не скорочення викидів парникових газів, а вже адаптація до зміни клімату, тому що вже всі зрозуміли, що ми трошки згаяли час, і ситуація вже фактично виходить з-під контролю. І ми кожного року маємо температурні режими, які вже по факту не є такими, в яких можна жити. Значить, міста починають запроваджувати, або вони озеленюють фасади, або вони роблять штучні такі водойми в місті, або такі острівки з охолодження для громадян. Тобто, фактично, зелені технології, вони тут зараз найбільш актуальні, тому що те, що стосується, наприклад, виробництва відновленої енергії чи виробництва екологічної продукції, це також важливо, але це відходить на другий план, коли ми всі починаємо відчувати на собі високу температуру, особливо, як це відбулося нещодавно пожежі в Чорнобильській зоні, коли фактично посуха або нестача вологи призвела до того, що не тільки ми опинилися під загрозою, наприклад, забруднення, а ще й Європа почала дуже сильно турбуватися, тому що вони боялися повторення 86-го року, коли весь вітер, він спочатку до Москви, а потім розвернувся і пішов до Європи. Значить, фактично, це ще й відповідь на питання, чому активно і Захід намагається нам допомогти. З приводу технологій для бізнесу, середнього і малого, я вчора також наводив приклад, це розумні мережі. До цього зараз прийшли на Заході, це якщо більш зрозумілою мовою, це те, що зараз у всіх в Україні дуже активно обговорюється. Розумні мережі, де, наприклад, в Німеччині зрозуміли, що
виробляти, ну, безкінечно збільшувати обсяги виробництва відновлювальної енергії неможливо без загрози розбалансування системи. І в Німеччині було два виходи ситуації. Як тільки вони досягли обсягу 20-30% в виробництві, в загальному обсязі виробництва частки відновлювальної енергії, у них було два вибори. Або будувати величезний енергетичний міст через всю країну з півночі на південь, тому що промисловість на півдні, а виробництво відновлювальної енергії зазвичай воно зосереджено якраз на півночі, на північному сході, який коштує 50-60 мільярдів, вони порахували. Це не найбільша проблема. Більша проблема – це те, що його потрібно було проводити по приватним маєткам, а тут виникли найбільші проблеми. Знайшли інший вихід. Побудова так званих віртуальних мереж з допомогою технології блокчейну. Тут ідея в тому, що кожне домогосподарство не тільки може виробляти електроенергію, але й ще зберігати її. Так от, з величезної кількості таких домогосподарств будують віртуальне сховище. І в цьому віртуальному сховищі енергія зберігається, коли виробляється дуже багато, і з нього ж цього віртуального сховища вона потім назад закачується в мережу. Це дуже вигідно для всіх, тому що і мережа залишається стабільною, і можна контролювати дуже гнучко якраз її стабільність. Але це не кінець історії, тому що найбільший проект, який сьогодні з'явився, це проект, який називається Enerchain, де присутні міста, де присутні виробники електроенергії, які, знову ж таки, на основі технології блокчейн, купують і продають електроенергію без посередників. Фактично біржа як посередник, вона зникла. Вони перше зекономили кошти, тому що знизили витрати, прибрали витрати для посередників. Друге, вони збирають оцю необхідну інформацію від виробників про походження енергії, скільки викидів, де вона вироблялася, який вид палива при цьому використовувався. І друге, ще важливо, це те, що ця система, вона надійна. Тобто технологія блокчейн дозволяє створити більш надійну систему захисту як даних, так і операцій, чого дуже складно досягти за класичних технологій, які до цього існували. Ну, можливо, я там трошки по-іншому відповів, ви очікували трошки іншу відповідь, тому, можливо, якось уточніть. Ми спробуємо відповідь знайти спільно з нашими запрошеними гостями. І у нас є тут декілька коментарів стосовно експорту продукції зелених технологій і що спонукає до цього переходити. Ну, Олександр загалом уже сказав, є різні директиви, і не переходити до цього загальному так. І тут останнє таке запитання. Наразі від Лариси Мельник, знову на вашу думку, які фактори мають прискорити кроки саме переходу і імплементації цих європейських норм в Україні? Я, напевно, почну з останнього питання, тому що трошки зв'язок неякісний, але останнє питання почув дуже-дуже чітко. Так виходить, що сама угода про асоціацію, вона побудована на такій основі. Хочете робіть, хочете не робіть. Але яка ціна не робити? Ціна не робити полягає в тому, що ми змушені будемо все одно брати кредити в Європі, ну, умовно. Ми змушені будемо продавати продукцію в Європейський Союз. Тобто там все це діє. Або, значить, якщо ми це не приймаємо, ми все одно, опиняючись на ринку Європи, ми опиняємося в умовах, в яких ми це повинні робити, те, що вимагають ці директиви. Але платити ми змушені будемо тим компаніям європейським, які скажуть нам платити по європейським цінам за весь цей перелік послуг, які потрібно зробити. Якщо ж ми імплементуємо все це тут у нас, то мінімум, наприклад, ми можемо умовно створити такий невеличкий кластер на базі, наприклад, української біржі, умовно, да, можливо, якась інша біржа, яка може надавати весь цей спектр, долучити інших учасників, консалтингові фірми, аудиторські фірми, ті, які займаються оцінкою ризиків, і надавати ці послуги за набагато меншою ціною тут, тобто і дати доступ до цих ресурсів. Ті ж самі консалтингові компанії, вони є і в Україні, вони потенційно можуть робити ці ж самі звіти, якісні звіти зі сталого розвитку, які потім можна понести на ту ж саму біржу. Але з іншого боку, якщо немає запиту, тобто немає цієї інфраструктури і немає сенсу це робити,
значить, наші компанії цього не роблять, а ті, хто стикаються з цією проблемою, експортери наші, ті, хто залучає ресурс, вони просто йдуть до компанії на заході, які їм виставляють дуже величезні, ну, дуже величезну ціну. Тобто це для нас це не означає якісь штрафи з точки зору невиконання угоди про асоціацію, але це нам ніби кажуть, будь ласка, ми для вас розробили вже дорожню карту, робіть це. Вам буде простіше потім з нами робити бізнес і інтегруватися до нас. Якщо ж ви цього не робите, ну, вам це, ви потім все одно це зробите. Але питання того, що якщо ви це зробите запізно, ви втратите і час, і заплатите це набагато більше. Як тільки наш уряд, наприклад, і ми це зрозуміємо, процес піде набагато швидше. Але поки, ну, це специфіка нашої країни, що будь-які успішні величезні бізнеси і якісь величезні проекти завжди закінчуються в нашому бюджеті. Або в центральному, або в місцевих бюджетах. Тому поки ну, філософія не перебудується, і не буде більше орієнтиру на приватний сектор, на приватні, на вимоги з точки зору якраз формування такої бізнес-філософії без бюджету державного. Як тільки це відбудеться, то і процес піде швидше. Перше питання було з приводу сертифікації, надання лейблів так званих, наскільки я зрозумів. В угоді, зеленій угоді є позиція, яка передбачає запровадження так званого зеленого лейблу. За великим рахунком, тепер продукція, яка буде потрапляти на ринок, вона повинна бути, буде отримати такі лейбли, якщо вона хоче захоче отримати доступ до ринку. Це те, що стосується звичайних продуктів. Але те ж саме стосується і фінансових інструментів. Є окрема директива або окремий напрямок реформ, який говорить про те, що буде вже розробляються стандарти, за якими фінансові інструменти, там облігації, акції і подібне до них будуть розмежовані. Тобто одні з них будуть зелені і будуть критерії, по яким це буде відбуватися, інші будуть звичайні. Значить, звичайні, тобто це буде, ну, по факту, це будуть аутсайдери, тобто ризик у них високий, вони не дуже привабливі, вони по факту будуть десь, ну, в другому ешелоні. І кошти для них, ну, ясно, що також можна буде, але, ну, вартість буде набагато вище, і умови не настільки привабливі. Якщо... Добре, Олександре, дякуємо. Вас можна, мені здається, слухати безкінечно, дуже цікаво розповідаєте. І я хочемо вже надалі переходити до інших запрошених гостей. Запитання пані Лариса Мельник сьогодні досить активно їх задає, то можна буде в кінці так само озвучити після наступних спікерів. І я хочу зараз поспілкуватися з пані Іриною Гавриченко, яка є інженером з охорони навколишнього середовища компанії «Ензим». Пані Ірино, от Олександр сказав стосовно такий вислів: хочете робіть, хочете не робіть. І таким чином ваша компанія загалом почала переходити на міжнародні сертифікації, впроваджувати міжнародні стандарти, зокрема, наскільки мені відомо, впроваджено екологічний стандарт на вашому підприємстві. Що ж все ж таки спонукало? Чи це ризики того, що ваша продукція, яка, наскільки відомо, продається в 14 країн Європи, не буде там продаватися, тому що вона не відповідатиме нормам? Чи це якісь інші, можливо, внутрішні спонукання керівництва, те, що все ж таки воно зрозуміло, що ви можете стати першими, хто таке впровадить в своїй галузі? Ну, екологізація виробництва та технологій є дуже важливим пріоритетом для керівництва нашої компанії. І ми, це є пріоритетом, і ми вважаємо, що прогресивними є ті підприємства, які усвідомлюють свій вплив виробництва на довкілля, то відчувають себе відповідальними за майбутнє екологічного становища регіону. Поштовхом до впровадження стандарту ISO 14001 стало усвідомлення керівництвом компанії свого впливу та відповідальності перед громадою та перед партнерами нашими, перед персоналом. Тому раціональне використання природних ресурсів, мінімізація негативного впливу є важливими дуже елементами діяльності нашого підприємства. І це є основою нашої екологічної політики. Ми зараз залучаємо спеціальних консультантів та дуже активно працюємо в напрямку впровадження системи екологічного менеджменту.
Угу. Зрозуміло. Тобто, фактично, керівництво, те, з чого має починатися, у вас з керівництва все пішло, тобто все почалося з голови і таким чином почалося поширюватися на все підприємство. Добре, а загалом досить багато часто про вас говорять і часто пишуть про, наприклад, ваш енергетичний потенціал і, само собою, там навіть є така інформація, що більше, ніж половину енергоресурсів того, що споживає ваше підприємство, воно фактично йде від біогазу, те, яке продукується на вашому ж підприємстві. Фактично, на який, наприклад, ви можете сказати от оцей момент енергоефективності, енергоощадливості, те, що ви також запроваджуєте, він найпомітніший? От на якій ланці виробництва загалом? Ну, питання ефективного раціонального використання енергоресурсів є пріоритетним завданням і найважливішим стратегічним нашим комплексом є очисні споруди, які забезпечують глибоку біологічну очистку стічних вод. Завдяки цим безкисневим методам очистки ми отримуємо біогаз, який заміняє, є альтернативою і заміняє близько 70% природнього газу, який ми споживаємо для в нашій технології, в нашому виробництві. Також ми використовуємо... Ви до цього залучали якісь інвестиції, правильно я розумію? Якісь так. Міжнародні? Ми активно працюємо з Банком реконструкції та розвитку, який проводить нам аудити, надає нам консультації щодо впровадження нашої діяльності. Ми працюємо в цьому напрямку, виконуємо ці рекомендації і, ну, розвиваємося, рухаємося далі. Стійно досконалюємося. Дуже цікаво. Тобто Банк реконструкції і розвитку вас підтримує. Загалом, можливо, от з того моменту, коли ви почали впроваджувати момент реконструкції очисних споруд, у вас і загалом впровадження енергоменеджменту, у вас, можливо, є якась статистика стосовно того, скільки відсоток у вас зріс момент там, навіть економії та на енергоресурсах, якщо є така статистика? Ми постійно вдосконалюємося, і тому цей відсоток постійно змінюється. Як бачимо на очисних спорудах, то 70% заміни природнього газу біогазом – це є дуже, дуже велика частка. Зрозуміло, добре. Стосовно якоїсь, можливо, екологічної складової до персоналу, у вас більше, мабуть, 300 людей, які працюють з вами, чи проводиться загалом з ними якась робота? Тому що, ну, просто впроваджувати технічні моменти на підприємстві, це, мабуть, не досить продуктивно. Люди мають розуміти, як це відбувається і за яким чином вони працюють. Чи там возите людей кудись на екскурсії, чи в екскурсії, чи, можливо, впроваджуєте якісь лекції, сортування? Щось таке відбувається на вашому підприємстві? Так. Ми проводимо різні консультації, навчання. Ми розповсюджуємо таку інформацію серед наших працівників. Ми відвідуємо багато лекцій, в тому числі і міжнародні різні тренінги. Так само ми проводимо внутрішні навчання і тренінги, проводимо таку роз'яснювальну роботу серед наших працівників. Наша екологічна політика є доступна різним чином для нашого персоналу. Всіма можливими способами намагаємося поширювати, ну, і екологічну свідомість наших працівників. Дуже добре. Тобто ви так комплексно підходите, фактично у вас прослідковується момент технічного переоснащення, момент того, що ваше керівництво, ваші працівники розуміють, для чого це все робиться, і загалом підвищується екологічна свідомість. Так. Ще ви залучаєте міжнародні інвестиції, працюєте з цими установами, які все ж таки дають кошти не тільки вам, так, а й вкладають кошти в Україну, в розвиток галузі економіки, в якій ви працюєте. Добре, дякую наразі вам. Ще повернемося з певними запитаннями. Можливо, тут у нас так немає ніби запитань у нас. І
Я хотів би до Дарії Яремчук зараз звернутися, перейти до неї, до її бізнесу. Пані Дарія, от Олександр Сущенко, він у нас сьогодні такий, як вступна людина, вступні речі говорив, досить активні і досить потрібні наразі. Він сказав про адаптацію, про те, що ми зараз маємо адаптовуватися до тих викликів, до тих наслідків кліматичної зміни, які зараз виникають у світі, і вже виникли, вже впливають на нас. Але ваш бізнес, він вже почав адаптовуватися, наскільки я розумію, ще на моменті зародження цілої ідеї. Адже ваш бізнес, він є вегетаріанським, веганським бізнесом, тобто той, який вже апріорі ніби несе користь для довкілля. Розкажіть трішки про нього детальніше. Загалом, як зародилась ця ідея і як цю філософію ви намагаєтеся внести у Львові і фактично перші стали, хто відкрив подібний заклад у Львові? Що ще екологічно ви впроваджуєте? Ну, я трішечки про себе. Я не випадково відкрила це кафе, тому що я вже 25 років вегетаріанка сама. І ця вища ідея впровадження вегетаріанства в наше суспільство, вона завжди мене турбувала. Тому що як тільки я почала вегетаріанити, це стало моїм способом життя, я активно пропагувала цей стиль життя, тому що я відчула на собі зміни, оздоровлення організму і так далі. Я проводила багато майстер-класів про вегетаріанське харчування. І от само собою виникла ця ідея створити заклад, і люди би самі відчули переваги цього харчування, цього способу, стилю життя. От, і ми якби відкрили це кафе. І так сталося, що ми відкривали його в дуже складний час. Це був 14-й рік. Під час Революції Гідності, і було дуже важко, тому що якась була невизначеність, йшла мова про військовий стан, а тут ти закладаєш якісь кошти, відкриваєш бізнес і не знаєш, що, чим це все закінчиться. І все ж таки ця вища ціль, ця мотивувала мене для продовження цієї справи. І не даремно, тому що буквально через деякий час, під час відкриття, неможливо було навіть зайти в кафе, стільки зібралося народу, біля 200 чоловік чекали біля дверей, і щоб попасти до нас на відкриття, і були дуже щасливі, що все ж таки ми вистояли і втілили цю ідею. І звичайно, що коли ми відкрили цей проект, наша основна ціль була ознайомити людей з здоровим способом життя, з здоровим харчуванням, вегетаріанським, веганським харчуванням, і яку користь він може принести людям. От. Угу. Зараз ми успішно, вже 6 років працюємо. І працюємо досить успішно, кількість відвідувачів зростає. І на початку, коли я давала майстер-класи, на мої майстер-класи приходило біля 10 чоловік, то зараз наше кафе сотні тисяч людей відвідують наше кафе. І не тільки вегетаріанці, а навіть люди, які вживають м'ясо, вони люблять нашу їжу, бо вона є корисна і здорова. Зрозуміло. Тобто, фактично, вся ваша діяльність і просвітницька, зокрема, інформаційна, яку ви несете в соцмережах, вона формує навколо вас таке коло більш зацікавлених людей, які все ж таки привертає до вашого бізнесу увагу, і плюс іще й там привертає до більш такого сталого, правильного харчування, яке не менше несе шкоду довкіллю. Правильно я розумію? Десь так. Тобто, так. Вас там навіть читав, колись була історія, що одні м'ясоїди зайшли до закладу, і вони спробували пельмені ніби з м'ясом, виявили, що вони без м'яса, і вони ще до вас приходили декілька разів. Тобто, це, мабуть, дорогого коштує, що ви свідомість людей просто змінюєте. А скажіть, будь ласка, стосовно свідомість людей, це добре, а загалом про персонал, яким чином ви працюєте, наприклад, з персоналом? Чи підвищуєте їхню екологічну таку свідоме ставлення, чи вони всі до вас уже приходять вегетаріанцями і веганцями і розуміють, про що йде мова? Звичайно, що в нас ми дуже прискіпливо відносимося до відбору персоналу. В першу чергу ми відбираємо тих людей, які вже є вегетаріанцями або веганами. От. І для нас дуже важливо, щоб персонал не мав шкідливих звичок, тобто не вживали алкоголь,
там мали якісь моральні цінності, мали таке правильне відношення до того, до інших людей, бажання турбуватися про них. От, і звичайно, що тут йде така велика робота з персоналом. Ми намагаємося створити довірливі відносини з нашими працівниками, тому що якщо ми будемо мати хорошу команду, ми зможемо багато що зробити, і свідому команду. І з свого боку ми теж стараємося бути чесними з ними і дотримувати всіх наших якби обіцянок, пропозицій і так далі. І для цього ми створюємо спеціальні заходи, щоб ближче дізнатися про них, про їхні побажання, прислуховуватись до їхніх пропозицій. Також ми небайдужі до їхніх потреб і проблем. От, і ми стараємося мотивувати їх як матеріально, так і морально. Ми стараємося справедливо і вчасно оплачувати їм працю, давати можливість на додаткові заробіток за допомогою преміювання. От, також частково оплачуємо за навчання, підвищення кваліфікації. От. І, звичайно, наша команда така створилася, прекрасна команда моїх друзів, які об'єднані одною ідеєю. І весь наш персонал як команда друзів, об'єднаних вищою ціллю, щоб дати людям здорове життя, здоровий спосіб існування. Мені здається, що от ви говорите, і таке ніби написано десь в якійсь програмі ООН та ніби з рядків про те, що соціальна справедливість, розподіл вірний і тому подібне. Тобто ви намагаєтеся цю місію нести, безперечно, це є складовою та сталого розвитку, як його називають зараз. А загалом про такі технічні більш моменти, які все ж таки можуть подібні до вашого закладу у Львові впроваджувати і по всій Україні, наприклад, питання там електроенергії, питання тепла, питання води, чи впроваджуються якісь подібні заходи у вас, чи це стало автоматичною опцією енергозбереження, економії енергетичних ресурсів. І що стосується, наприклад, відходів, це досить активне питання у Львові і Львівській області. У нас наступний спікер вже розповість детальніше про це. Загалом, що ви, як ви вирішуєте це питання? І, зокрема, я так розумію, у вас більше утворюється органічних відходів. Що ви з ними робите і як намагаєтесь знаходити ці ланцюги вирішення цих проблем? Ну, з відходами, звичайно, питання дійсно дуже складне, тому що немає якби в нас такого ресурсу в самому Львові робити. Навіть якщо зараз банально поставили декілька там видів смітників для пластику, для скла, для інших відходів, ми розуміємо, що немає підприємства, яке це все переробляє, хоча ми намагаємося це сортувати, так? І будемо робити ще це більш ретельніше, але розуміємо, що це на рівні теорії, так? Але тим не менше, ми максимально стараємося відмовлятися від одноразового пластикового посуду, і ми перейшли на одноразовий посуд з кукурудзяного крохмалу. Звичайно, є перебої з постачанням, але ми стараємося їх усунути, і максимально ми, власне, використовуємо тільки такий посуд. І з пластиком. Ну і в нас органічні відходи, які не приносять ніякої шкоди, тому що в нас нема м'яса, немає риби, яєць, нема того продукту, який, наприклад, довго розкладається, кості чи ще щось таке. Угу, зрозуміло. А загалом за таку, можливо, у вас немає окремої посади, окремої людини, а можливо є, хто у вас відповідає за такий екологічний напрямок в вашому ресторані, можливо, там... Директор кафе, яка, власне, слідкує за тим, щоб і шеф-кухар наш, він теж слідкує за те, щоб у нас була якісна продукція, ми теж стараємося, ми не використовуємо газу, не тільки електроенергії, і слідкуємо за тим. Дуже ретельно відключаємо палення на ніч і взимку. Утеплили приміщення зараз, яке дуже знизило використання електроенергії. Угу. Загалом у вас в планах розширюватись, правильно я розумію? Ми вже розширилися, ми відкрили ще одно кафе невеличке швидкого
харчування, це Little Green, і також відкрили ще одне підприємство по виробництву рослинного сиру тофу, зелена корова. От, і наше підприємство теж починає розвиватися. І, звичайно, нас цікавить дуже про вихід на європейський ринок, тому що наша продукція екологічна, смачна і енергозатрати невеликі. У нас є запитання від глядачів, від Дани Кушплер, чи є в Green компостування органічних відходів і чи розглядали таку можливість? Наразі ми такого не маємо, але в майбутньому будемо працювати над тим. Це нас дуже цікаве питання. Ну, так, я хочу таку вставку, дякую пані Дарії, наразі хочу таку вставку сказати, що так, у Львові запрацювала нещодавно станція компостування, яка така в пілотному режимі працює, тому це питання у Львові вже наразі вирішується. Можливо, це не є новиною для всіх, хто львівський, але, можливо, це для Лайли буде таким відкриттям, тому що в нас наразі в Україні це дійсно величезна проблема, питання відходів, тому зараз хотів би вже так плавно перейти до Олексія, декілька запитань йому задати стосовно цього питання. Загалом, Олексію, от Грінера, Грінері 3 роки, але Грінера компанія, яка займається збором, транспортуванням, переробкою, сортуванням, відправленням на переробку і захороненням відходів, вона показує досить гарний приклад іншим компаніям, не тільки львівським. У чому загалом цей секрет? От що дало старт і звідки брали приклади? Ще раз всім добрий день. Чутно, так? Наша компанія була створена майже 4 роки тому назад у Львові під час сміттєвої кризи, так називаємої, так? Сміттєвої блокади. Тоді ми стартували з центральної частини міста, тому що тоді стояло питання, що центральна частина міста має бути чиста, має відповідати всім нормам і так далі. І ми тоді, американці, в нас інвестували кошти, і ми інвестували і купили сучасні машини. Я почну якби з історії невеличкої і продовжимо. Купили сучасні машини Євро 6, що, до речі, до теми екології, та, що вони є енергоощадні і мають значно менше вуглецевий слід, аніж інші машини. Що є дуже важливо навіть в прибиранні сміття в центральній частині міста, там, де люди намагаються знайти свіже повітря, дихати їм, та? А наші машини є екологічні чистіші, ніж звичайні сміттєвози. Підхід у нас насамперед до сміття – це як до ресурсу, який повинен максимально повторно використовуватись. Ми за певний період часу створили такий відділ сортування, який у нас є на нашій території в місті Львові. І дуже, дуже цікавий момент, що ми тоді встановили всі, ви знаєте, 3 типи контейнерів. Це були змішані відходи, вторсировина і скло. Ми це запозичили у американців, тому що вони сортують саме на тих 3 види сміття. На початку мешканці, львів'яни, скажімо, комерція питанням сортування майже не займалися. Якщо ми з самого початку починали сортувати сміття, то динаміка була така, що 20% того, що львів'яни вже відсортували, можна було переробити. Можна було пересортувати і здати на переробку. То на сьогоднішній день, за майже 4 роки, ми вже добились цифри 50-60% того, що можна вже, в принципі, переробляти. Щодо, у нас недавно з'явився такий пілотний проєкт разом з «Зеленим містом». Пані Дар'я сказала, що з органікою проблеми, так? Ми готові поставити такі контейнера і готові вивозити, тому що на сьогоднішній день вже декілька ОСББ намагаються навчити правильно відсортовувати людей, ну так само з нашою допомогою, з допомогою ЛКП «Зеленого міста», відсортовувати ті органічні відходи для того, щоб зменшити кількість змішаних відходів.
Це дуже важливий проєкт, я вважаю, тому що скільки люди на початку відсортують того сміття, оскільки ми завеземо на ті полігони або сміттєзвалища, які є по Україні. Тобто, якщо людина буде думати з самого початку, що вона викидає, як вона то викидає в контейнер вдома, от від того буде залишити подальше, скажімо, життя того сміття. Тому що багато людей не задумується взагалі, що з тим сміттям. Що, ну, це не просто, як в Радянському Союзі виконали, і за тебе держава там заплатить, і завезеться воно на якесь сміттєзвалище. Насправді це є одне із дорогих задоволень на сьогоднішній день, саме відсортувати сміття і утилізувати його правильно. Що ми ще зробили, то ми почали встановлювати, перше у нас теж такий проєкт, це підземні контейнера. Це дійсно, скажімо, у Львові працює найкраще, що може бути, тому що проблема з безхатченками, проблема зі смородом, проблема з водою, вона, в принципі, закрилася, тому що підземні контейнери мають естетичний вигляд, мають закриті резервуари для того, щоб туди не потрапляла вода. Тобто, і саме головне, що ми економимо на логістиці, тому що вони великі і не потрібно часто приїжджати забирати там сміття. Тобто ми намагаємося, так само, як показували і в школах, і в дитячих майданчиках, там на якихось заходах, донести то більше навіть дітям на рахунок сортування сміття, тому що з дорослими складніше це все робити, дітям набагато легше вже зараз їх привчати, тому що ми рано чи пізно дійдемо до того, що ми мусимо будемо відсортовувати повноцінно те сміття. Не сьогодні, не завтра, я думаю, що через декілька років ми вже дійдемо до цього рівня, і це треба вже на сьогоднішній день навчати своїх дітей це робити. Олексію, загалом ти сказав про автомобілі марки Євро 6, тобто фактично, я так розумію, це найекологічніший наразі вид транспорту, яким ви користуєтеся в вашому підприємстві. Вірно я розумію? Так, у нас є автомобілі Євро 6 і Євро 5, тому що в Україні дозволено якби максимально є Євро 5, Євро 6 ще немає такого, скажімо, дозволу, так? Але багато підприємств в Україні використовують машини Євро 3, деякі взагалі, я не знаю, там мінус, яке євро може бути, тому що вона їде і викиди СО в повітря дуже шалені, скажімо. Особливо, коли сміття збирається старою машиною в спальному районі вночі, там, де люди сплять і відкривають вікна, то проїжджає сміттєвоз, це щось з чимось. Тому ми намагаємося навіть через це якби екологічно підійти до цього питання. Угу. А можеш трішки ще детальніше про органічні відходи? В чому заключається співпраця з ЛКП «Зелене місто»? Тобто ви будете встановлювати в ОСББ контейнери чи вже встановили? Ми вже встановили в 5 ОСББ. Сьогодні ця новина вийшла. Я просто розкажу, що туди можна кидати, щоб, наприклад, пані Дар'я з ресторану розуміла, про що йде мова. Наприклад, туди можна кидати залишки сирих овочів і фруктів, шкарлупу сирих яєць, заварку від чаю, скошену траву, опале листя. Це те, що туди можна кидати. Ми збираємо ці контейнери не сміттєвозом, ми закупили спеціальний транспорт, це є, скажімо, мікроавтобус. Ми просто їздимо, міняємо контейнери, привозимо пусті, сухі контейнери, чисті, забираємо повні і веземо на станцію компостування. Ну, це нам дасть зменшити накопичення в контейнері змішані відходи. Тобто для нас це великий плюс, тому що дійсно органіка, вона є дуже специфічною. Це є і сморід, це є і вода, поки транспортується ця органіка, там, наприклад, до якогось полігону. Ми намагаємося зменшити... Що ви маєте економічну якусь складову, яку ви зекономите? Так, так, так. Я не знаю, наскільки на сьогоднішній день львів'яни готові відсортовувати, але з чогось треба починати.
Ну, це, мабуть, так само, як з торсировиною. Раніше було 10-20%, так. Ну, або ще менше. Це, можливо, дуже перебільшені цифри, тому що я так. Раніше ми навіть доплачували за вторсировину, щоб той проєкт існував. На сьогоднішній день це є нульова операція. Угу. Тобто є якісь результати. А стосовно працівників, чи є якісь надбавки працівникам? Наприклад, от знаю одну компанію, і навіть не одну, можливо, і не тільки зі Львова, які, наприклад, доплачують працівникам за екологічне водіння. Чи є у вас подібні якісь ініціативи соціальні для ваших працівників? Ви спонукаєте їх до цього? Правильно водити і правильно користуватися своєю технікою? Ми спонукаємо, водити в якому в плані ви маєте на увазі? Ну, є екологічні, можливо, не знаю точно, як вони називаються, але екологічне водіння. Коли водій розуміє, що десь йому потрібно газу дати, десь газу не потрібно десь. Дати. Так. Тобто, щоб не зношувалися системи самого авто. Тобто, чи працюєте з вашими працівниками? Ми працюємо, так, але скажу чесно, що в Україні, особливо у нас у Львові, більше діють штрафні санкції. От. Тобто ми слідкуємо за, у нас в кожній машині GPS, логісти аналізують, яка швидкість, на якій вулиці була, де можна було, скажімо, дати газу, де треба було пригальмувати. Ці всі моменти регулюються в комп'ютерному режимі, і якщо людина то порушує, це більше дає як штрафні санкції для самого водія. Надбавки, ми про це навіть зараз не говоримо, треба перевчити, бо ну, у нас в основному молоді хлопці працюють, ми не беремо старших людей, намагаємося якби більше молодим, з молодими працювати і молодим донести, тому що мені самому 28 років і мені прийшлося з самого початку навчитись, з чого складається то все сміття, спробувати самостійно якби і збирати навіть ті самі відходи у Львові, тому набагато легше працювати з молодими в цьому питанні. Угу, зрозуміло. Ну, наскільки мені відомо, у вас там і за 40 є люди, тобто у вас питання молодий, це таке досить обширне. І це... Ну, так, а 40 – це ж мої молоді люди теж, я так вважаю. Дуже добре, добре, гаразд. Пані Дар'ю, ну так, не хотіли, то засватили, вибачте, тому тепер, можливо, якісь продуктивні в нас зустрічі і знайомства будуть після цієї розмови. Олексію, наразі дякую. І, шановні учасники, задавайте, будь ласка, запитання в чат, і зараз матимете можливість, можливо, піднімайте навіть руку, можемо вас підключати до запитань до всіх спікерів і до всіх, і до нашого експерта. Я хотів би зараз до всіх спікерів запитатися, чи є на ваших підприємствах загалом якийсь, от Олександр на початку говорив про звіт зі сталого розвитку. Ми розуміємо, що це такі масштабні документи, які потребують місячних опрацювань, великих коштів. Все ж таки, можливо, це ближче до Ірини запитання, чи є у вас подібні документи, чи що ви, в якому форматі ви розробляєте свої звіти? Ірино, якщо чуєте нас, можливо, Дар'ю, Олексій, можливо, у вас є якісь екологічні програми на підприємствах, чи це все наразі рухається таким чином? Є директор, який виконує це, і все? Що можете на це сказати? Олексію? Алло, так, ще раз прошу питання. Чи маєте якісь екологічні програми на підприємстві затверджені? Чи це все наразі у вас рухається в такому форматі контролю керівництва і спонукання з боку керівництва? Як це відбувається загалом, ці всі сталі рішення, екологічні рішення і переходи? Ну, по-перше, ми слідкуємо за новинами, які взагалі відбуваються в світі. Є багато компаній в світі сміттєвих, які вже давно працюють в плані екологічної там норми, чи зеленої норми, називаємо це так. І ми просто беремо приклад з них і щось вдосконалюємо, щось просто, якщо чесно, іноді навіть копіюємо, щоб для того, щоб, ну, якби в Україну принести закордонні свіжі практики. Так, так, так. Угу, зрозуміло, дякую. Олексію, вас не відпустимо, тебе не відпустимо. Тут є питання від Ани Кушклер знову. Що саме переробляє Green Air і де переробляє крім органіки? Чи лише забираєте сортоване сміття? Так. Ми збираємо і вторсировину. Вторсировину включає себе ПЕТ-пляшка.
папір і жестяна ємність, і скло збираємо окремими машинами. Тобто, якщо ви бачите десь, хтось бачить, що їде машина, збирає сміття, то ви не думаєте, що це в одну і ту саму машину збирається. Це може приїхати окрема машина і забрати окрему вторку зі склом, окремо забрати звичайні тверді побутові відходи. Тобто ми веземо це все на нашу невеличку сортувальну станцію, тому що в мене є дуже велика компанія, і ми збираємо на сьогоднішній день всього 150 тонн твердих побутових відходів, не рахуючи вторсировини і скла. І ми перебираємо той пластик, який відсортували львів'яни. Щодо картону чи папіру, які львів'яни відсортовують, вони пропадають на самому майданчику для збору ТПВ, тому що безхатченки зробили власний бізнес, ну, це їхні справи, але як такої картонної продукції у нас, на жаль, дуже мало. Вторсировину ми відсортовуємо по кольорам, по фракціям, пресуємо то в пресувальному, в пресах створюємо куби, 150 кілограм один куб, і перепродаємо то на переробні центри, з яких робиться вже сама гранула, і з гранули робиться вже пляшка. Тобто, якби закритий цикл. Зі склом так само йдуть на склозаводи і йдуть все на переробку. Тут такі більш технічні питання пішли стосовно встановлення великих контейнерів для скла, як у Німеччині. Чи ви такі контейнери плануєте встановлювати? Ну так, коротко зовсім, щоб ми відповіли на питання. Великих, це саме яких я? Ну, у нас є стандартні контейнера. Якщо ми беремо центральну частину міста, то це є 1,7 кубів, один контейнер для збору самого скла. Тобто це є великий достатньо контейнер для збору скла, і тому наша машина збирає їх два рази в тиждень, саме скло. Тобто вистачає тої ємності окремо для скла. Зрозуміло. Запитання від Анни Єзерської. Якщо є бажання встановити контейнер для органічних відходів, які є способи фінансування? Тобто чи можна з вами укласти угоду і ви поставите такий контейнер? Так, це буде трьохстороння угода із нами, з ЛКП «Зелене місто», тому що вони в подальшому розробляють навіть тариф на утилізацію цього сміття. Зрозуміло. Дякую, Олексію. Тут є в коментарях у Фейсбуці пропозиція до пані Дарії. Пані Дарії, мені здається, у вас сьогодні просто золотий час. Вам Валерій Ярош пропонує розробити інноваційну систему збереження води, тому до вас, можливо, будуть звертатися до вашої кав'ярні, запропонують вам. Тобто в нас є і інноватори, люди, які пропонують певні рішення стосовно економії ресурсів. Добре, шановні учасники, задавайте питання, можливо, піднімайте руку, хто хоче якось задати питання особисто. Наразі, чи будуть у нас такі пропозиції, запитання, ми... Так, підсумовуючи вже фактично нашу дискусію, хочу сказати, що ми послухали досвід і великого бізнесу, який експортує, ну, моєму, можливо, розумінні великого бізнесу, не знаю, як ринок, компанію «Екзим» класифікує, але тієї компанії, яка експортує свою продукцію за кордон в 14 країн Європи, і вони показують результат в плані енергоменеджменту, енергозбереження, очисті тієї води і повторного використання тепла, яке вони споживають. І так само роботу з персоналом, це стосується всіх підприємств, про які ми сьогодні говорили, так само і тих, хто представляє більш локальні бізнеси, тобто які працюють у Львові переважно, це і Art Cafe Green, і компанія Greenera. І когось будуть запитання зараз, чи не будуть, чи чи ні? Чи на цьому буде технології переробки, чи є актуальним на базі Львівської політехніки стартапу розглянути ідеї переробку? Ну, пані Ларисо, я хочу сказати трішки в темі стосовно цієї питання. Методів переробки і загалом концепцій переробок є досить багато, але не всі вони є до кінця екологічними. Наразі фактично в Україні
гарно розвинена ця галузь, але не гарно вона розвинена в плані збору, наприклад, тієї самої вторсировини і транспортування її саме на наші підприємства. І ці підприємства часто змушені купувати сировину цю з-за кордону. Тому різні інновації стосовно переробки вони мають бути, але вони мають бути більш екологічними і розуміння, що зелені технології мають бути дійсно зеленими не на словах, а і ще й на діях. Тобто не приносити шкоду довкіллю. Гаразд. Загалом питань ніби в нас немає, і в Фейсбуці ніби немає, і в чаті немає. Тому я хочу подякувати всім нашим спікерам і всім, хто до нас сьогодні доєднався. Ще раз нагадати, що ця зустріч у нас відбувалася в рамках школи дієвих практик CSEP. Організовували її Плато, громадянська мережа «Опора», так само Інститут європейської політики з Берліну за сприяння Офісу закордонних справ Німеччини. І, шановні спікери, пані Дар'я, пані Ірино, пане Олексію, так само Олександре, експерте, щиро дякую вам величезно за те, що приєдналися і поділилися своїм досвідом. Всі, хто хоче задати якісь запитання, будь ласка, можете надалі комунікувати з цими спікерами, експертами. І, фактично, дякуємо всім. Сьогоднішню зустріч для вас приготували Лайла, Маріна, представниці з німецького боку, а так само це Анжеліка, це Ірина і я, Микола. Дякуємо всім і до наступних зустрічей. Сподіваємося вже в вам вдячність за презентацію. До побачення. Well, thank you, Микола. Before we all go, I would also like to say a few words. I thought that was very interesting to see all these positive examples of what is actually being done in Ukraine, in Lviv, especially on how to make really positive steps forward. Yesterday we talked more about the problem focus, and today we really see some solutions. And I'm very happy to be able to show those solutions to all these people who have been with us tonight and who are very interested in that. And I really like to see also that there's already some cross connections happening. And it would really be cool to see that these cross connections flourish to new initiatives as well. And yes, thank you again very much for sharing your knowledge tonight and for being such great examples. Also, we in Germany can learn from that. We'll also move forward together in this this really big challenge of adjusting our economies to a more sustainable way of life. So yeah, if there's no other questions, thank you very much again and have a good evening. Maybe Angelika wants to say something as well, otherwise. Ще раз дозвольте всім подякувати за вашу участь, особливо спікерам, також величезній кількості учасників, які зацікавилися цією темою. Навіть ми тут у Німеччині, нам було цікаво послухати, багато для себе також нового дізналися. І сподіваюся, що крім того, що навіть між деякими учасниками виникли вже якісь спільні ініціативи, пропозиції, це все в тому числі вилиться у методи пристосування нашої господарської діяльності заради зеленішого виробництва. Дякую. Дякуємо, Лайло. Дякуємо всім. І тому будемо зменшувати свій екологічний слід. Вимикаємося. Всім гарного вечора.